Всіх вітаю. З'явилося пару вільних хвилин. Стою тут в черзі до військової бази. Хочу звернутися до учасників руху, до легіонерів, до співчуваючих, до всіх, хто зробив для себе вибір бути в наших лавах, бути частиною, може, не легіонером, який потім прийме присягу, але людиною, яка співчуває, допомагає, допомагає розповсюджувати інформацію, робить все, що від неї залежить для популяризації руху. Дивіться, вже деякий час ми спостерігаємо, що люди репостять. Вони не є авторами цих там інфографіки, постів, ще чогось. Но вони репостять маячню, яка іде з таких джерел, як, якщо там почитати, подивитися, написано «Руська весна», якесь там «SU», «SU» означає «Soviet Union», «Радянський Союз», ще якусь, з якихось абсолютно проросійських або навіть сепаратичних каналів. Там постійно дають якісь вкиди, користуючись тим, як українці втомилися від цієї влади. Що таке відбувається? Як завжди, півгодини стояли, нічого не відбувалося, зараз треба вже вирушати. Шановні, нагадую, повторюю і привертаю вашу увагу. Перед тим, як щось перепустити про те, яка злочинна влада, бо вам це дуже подобається, вам це дуже близько до серця, подивіться спочатку джерело. Прочитайте, ви що, не здатні прочитати домен інтернетний, з якого ви постите? Там купа таких дуже хитрих постів, які начебто проти влади, начебто там проти корупції. Ну там вам пропихують зовсім інші ідеї. Ідеї так званого братання з російським народом. Це що означає? Давайте пробачимо Крим, давайте забудемо про мост, який поставили, да? Про Азовське море давайте забудемо. Це ж брати, а чого там? І купу іншого російського лайна. Будь ласка, ще раз повторю, нагадую, перед тим, як щось запустити сугубо емоційно, бо вам це сподобалось, вам це здається, що воно якраз підходить, будь ласка, перевірте джерело. Не репостіть проросійську маячню, бо будуть проблеми. Дякую за увагу.